Кортиця ще на реставрації, а від туристів уже відбою нема. Ба більше, підгледіти зміни на острові сьогодні приїхали управлінці з 5 міст країни. Студенти освітньої програми Master of Public Administration. Для них проводять екскурсію. Всі знають царську Скіфію, всі знають оцю знамениту золоту піктораль, золото Скіфії. І за легендою, первопредок скіфів народився саме тут, з Змієвої печері. Тарасовою стежкою делегація прямує до відреставрованого пагорба єдності. Тепер піднятися на його вершину може будь-хто. Власне, ідея полягає в тому, що щоб Кортиця стала першим безбар'єрним простором. Тобто тут всі вимоги зараз робляться з урахуванням всіх моментів безбар'єрності. Зокрема, це паркани з 3 рівнями висоти для безпеки дітей, людей поважного віку та осіб з інвалідністю. Втілення безбар'єрних рішень є світовою практикою. Хортиця повинна стати найкращим прикладом того, що це можливо і це вкрай необхідно. До створення та реалізації концепції перетворень на Хортиці долучилася компанія «Метінвест». На вершині пагорба нині монтується модерний арт-об'єкт – коло, через яке треба ловити промінчики сонця. Поряд невпинно реставрується музей історії запорозького козацтва. Знаете, последний раз был здесь в детском возрасте, еще со школы, да, приезжали, да, здесь было все подробно. Сейчас удивило масштабы вот этой вот всей реконструкции, переродження, да, острова Хортиця. Есть очень, очень такой привлекательный, очень хороший кейс. Да, здесь хороший пример сотрудничества большого бизнеса с государством. Вот, где вигодополучателі, скоріше всього, це вся Україна. Музей закритий на ремонт, але з історією козацтва учасників екскурсії все ж познайомили. Побут козаків показували на Січі. Цікаво те, що у цієї церкви є прототип. Це церква Святий Куставіть у Касимській області, побудована на кошти останнього кошового Калнишевського. Цінності, що були притаманні козакам, зокрема індивідуальний успіх замість колективізму, і є шлях до економічного піднесення України. Такого висновку дійшла делегація після екскурсу в історію. Держава повинна захистити, держава повинна подбати, держава повинна потурбуватися, держава повинна побудувати. Ні, давайте повертатися до цих наших цінностей, які тут були, знову ж таки, століттями, якщо не тисячоліття. Добре, що гроші вкладаються, добре, що це і корпоративним сектором, і державою, тому що це критичне місце, це дуже важливе місце, дуже емоційне місце для українців, де ти розумієш свою відмінність, свою унікальність і свій, ну, реально дуже глибокі корені. На прикладі Хортиці організатори програми Master of Public Administration показали управлінцям, як впроваджувати інновації у своїх містах та шукати інвесторів. Мы понимаем, что это правильный пример, что именно так должны развиваться туристические знаковые объекты. Очень бережно, очень аккуратно, с учетом всех мировых трендов, учитывая запросы людей. Именно так нужно подходить к своей работе каждому управленцу и каждому менеджеру, на наш взгляд. Луиза Шубина, Андрей Снісаренко, ТВ5.